Новорічне свято зібрало найменших вихованців виноградівського дитсадка «Берізка», відкритого 2 роки тому на базі одноіменного інтернату. Сьогодні заклад відвідують 2,5 сотні дітей віком від 1,5 до 7 років. Батьки кажуть, із появою оновленої «Берізки» стало значно легше записати малюка до садочка. Адже заклад зміг покрити третину черги, що становили 750 дітей. Були в нас дітки, ходили і 9-й садочок, і інші, але тут запропонували нам самі, щоб записати. І довгувалася, бо дуже далеко, але я вам скажу, що це найкраще. У нас є кімната ароматерапії, куди дітки ходять дихати аромамаслами. Ми робимо їм чаї оздоровлюючі з ромашки, із фенхелю, з різних трав. Літом наші діти мають вуличний басейн, і вони там, ну він такий хлюпальний, і вони там відпочивають, оздоровлюються там. Інтернат «Берізка» закрили через недостатню економічну обґрунтованість його утримання. На час ліквідації тут навчалося 64 дитини, за ними доглядали 118 працівників. У підсумку, утримання кожного вихованця обходилося у понад 10 тисяч гривень на місяць. Після закриття інтернату 80% малят направили в родини, де їхнє проживання коштує в 4 рази дешевше. Зокрема, у будинку сімейного типу Корчинських 7 дітей із 8 – колишні берізківчани. У Берізці ми усе робили по правилах, не так, як тут. Як ми виходили вон на вулицю. Їли разом, так? Ай. А тут нас пускають, коли ми хочемо на вулицю, та й коли хочемо їми. В інтернатах там добре, все тепло, уютно, іграшки, все дбають про них, але там, як вам казати, індивідуально дитину не працюють так, як вдома мама. І тут вдома, мені це так каже, що вдома діти навчаються від мами бути, стають самими ставати мамами. Вони беруть від мене приклад, розумієте? Аналогічно до Берізки ситуація склалася і в інтернаті села Бене на Берегівщині. На початку цього року тут перебували 20 дітей, за ними доглядали 40 працівників. Відтак, утримання одного вихованця коштувало 15 тисяч гривень на місяць. Нині цей інтернат на стадії ліквідації. Малечу влаштували в сім'ї або направили у Чинадіївський дитячий будинок. Цей заклад як був для дітей, він так і залишається для дітей. Тут буде або садочок, або літом планувалося тут зробити оздоровчий табір. Я думаю, що воно так і буде. Я вважаю, що такий заклад треба використати для надання освітніх потреб дітям-інвалідам. Дітям з особливими потребами, як зараз кажуть. Тому що тут є і база, плюс медичний корпус. Ви бачили, що є. Тобто, може бути комплексна реабілітація цих дітей. Наразі в області налічується 24 інтернати і дитячі будинки. Загалом у них виховується майже 4 тисячі малят. Згідно із державною програмою, впродовж 10 років в Україні всі сиротинці мають переформатувати.